Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі «Файного ранку» новини. За два дні у Сполучених Штатах Америки українці завершать велопробіг «Чумацький шлях». Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Уже проїхали понад 9,5 тисяч кілометрів, розповів учасник з Тернополя Сергій Коновал. Зазначу, 8 українських велосипедистів стартували 22 травня у Лос-Анджелесі. Спортсмени мають проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, вони збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Завершити велопробіг українці планували у День Незалежності України, але дещо затримались. За словами Сергія Коновала, завершать Чумацький шлях 29 серпня у Вашингтоні, а 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. Про останні пригоди велосипедистів у Нью-Йорку дивіться у випуску новин о 13:30. Вчора у селі Раславка Кременецького району у ставку потонув місцевий житель 1994 року народження. Про це нам сьогодні розповів оперативний черговий цивільного захисту населення Тернопільської області Анатолій Крук. За його словами, хлопець відпочивав біля ставка, пішов купатися і зник під водою. Пошуки хлопця тривали до 21 години 20 хвилин. Їх припинили через темряву. Сьогодні надзвичайні служби відновлять пошуки тіла. Також Анатолій Крук повідомив про ДТП, яке вчора сталося після 21 години на дорозі Івано-Франківськ-Тернопіль. Там зіткнулись два легкові автомобілі. Троє осіб травмовані, їх госпіталізували у Бучацьку районну лікарню. Сьогодні наші кореспонденти будуть у Зарваниці, де освятять і відкриють український Єрусалим. Це копії пам'яток Святої Землі. Головна споруда – копія гробу Господнього. У копії споруди вмонтували частинку каменю із оригіналу гробу Господнього, яку на Тернопільщину привіз кустод Святої Землі отець Франческо Патон. Освячення комплексу розпочнеться сьогодні о 15-й годині, повідомив отець Віталій Козак. Це всі новини на цю пору. Ми з вами зустрінемось через півгодини.